Іноземці та люди без громадянства України можуть йти на контрактну службу до Збройних сил, повідомив заступник обласного військового комісара Олег Денисюк. Про ці та інші зміни, які передбачає закон про військовий обов'язок і військову службу, дивимося далі. Змінено термін служби для спеціалістів. Значить, раніше до 12 місяців служили тільки, в законодавстві було це обумовлено, тільки магістри. Зараз внесені зміни. Доповнено спеціаліст та магістр. Значить, служать до 12 місяців. Друга зміна, яка відбулася в нашому законодавстві, а саме в законі України про військовий обов'язок та військову службу, це дозволено іноземцям та громадянам без громадянства заключати контракт на військову службу за контрактом. А такі випадки в нас є. Буквально недавно до нас зверталися білоруси з метою заключення контракту. На той момент ми не могли з ними заключити контракт. Є особи, точніше іноземці та особи без громадянства, які бажають служити в нас в Збройних силах і бажають заключити контракт на військову службу за контракт.